В ефірі головні факти п'ятниці. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. У Києві пожежа і подвійне вбивство. Трагедія сталася у багатоповерхівці в Шевченківському районі сьогодні опівдні. Загорілась квартира на 7-му поверсі, але рятувальники довго не могли туди потрапити через броньовані двері. Поки намагались, з вікна помешкання вистрибнув чоловік і розбився на смерть. Коли ж вогнеборці нарешті потрапили всередину, по драбині знайшли ще 2 трупи. Припускають, що це господарка квартири та її донька. Обидві з проламаними головами. Двері ж виявились заблоковані зсередини шафою. Відтак, попередня версія правоохоронців – убивство з навмисним підпалом. Припускають, що чоловік був квартирантом. Він убив жінок, підпалив квартиру і сам вистрибнув з балкона, щоб втекти, але натомість загинув. Мотиви поки невідомі. А от у полтавській трагедії є багато нових деталей. Сьогодні стало відомо, що у стрілянині загинув 20-річний спортсмен, професіонал у змішаних бойових мистецтвах Святослав Пилипенко. Бійка між двома групами людей сталася на пляжі мікрорайону Дублянщина напередодні увечері. За інформацією видання «Комсомольська правда», компанія, у якій був Святослав і його батько, святкувала чийсь день народження, і в них стався конфлікт з власником місцевого кафе та його сином. Свідки розповідають, що врешті відпочивальники викликали на допомогу друзів, ті приїхали з битами і травматичною зброєю. У бійці син власника кафе вистрілив з дробовика у груди спортсмена. Як ви розумієте, толпа на толпу, оттуда і туди. Пневматичне оружие одразу, потім пішли дробовики. Очевидці по-різному оцінюють трагедію. Хтось каже, що вбивчий постріл був самозахистом, а хтось вважає, що нападом. Поліція вже відкрила кримінальне провадження і затримала одного чоловіка з компанії убитого Святослава, бо вважають, що саме вони спровокували конфлікт. Компанія, яка фактично спровокувала цю бійку, складалася в основному з раніше судимих осіб, які вже раніше притягувались до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини, такі як розбійні напади, вбивства. Також під час конфлікту травмовані 3 людей. Серед них 7-річний хлопчик. У нього зрикошетили кулі. Дитину вже прооперували лікарі Полтавської дитячої лікарні. У нього поранене плече і 5 дробин у грудині. Частину з них витягнути не вдалося. Медики кажуть, дуже ризиковано. Власник кафе і його син також у лікарні під охороною, бо на їхню адресу звучали погрози. Стан старшого чоловіка важкий, він у реанімації, та його життю вже нічого не загрожує. У молодшого – черепно-мозкова травма. В АТО сьогодні вранці поранені 2 наших армійців. Це сталося у районі Кримського та біля Авдіївки. А минулої доби 1 військовий загинув. Підірвався на міні неподалік селища Піски. Інший же був поранений ворожим снайпером під час обстеження дороги, якою мала проїхати місія ОБСЄ. Загалом за минулу добу терористи атакували 15 разів. Уже кілька днів не спадає напруга на Луганщині, найгарячіше біля Станиці Луганської та на околицях Попасної. На Приморському напрямку окупанти били з гранатометів біля Талаківки і Водяного. Мінометним вогнем опинилися Широкине та Павлопіль. Не стихають обстріли і в районі Донецького аеропорту. У руїнах терміналів засіли ворожі коригувальники вогню, тож атака може бути несподіваною та дуже прицільною. На позиціях наших армійців побувала Юлія Кирієнко. Андрій заступає на чергування. Він сьогодні контролюватиме злітну смугу Донецького аеропорту. За нею вправно окопалися російсько-терористичні війська, звели лабіринти окопів, де щонайменше 14 вогневих точок, з яких уночі вдарили по наших захисниках. Прямо є точка, чуть правіше і лівіше. Ну, тут 3 точки основних. Що там за вооруження? Стрілкотня, пулемети, прямо з сетями. Просто там у них окопи. Чуть ли не по повний рост. Цю стрілянину армійці взагалі за обстріл не вважають, бо тут уже встигли пережити більші атаки із серйознішої зброї – мінометів та бронемашин піхоти, які стріляють з Донецького литовища. Тож це лише на перший погляд закинуті руїни. У терміналах на найвищих точках тих розвалин засідають коригувальники вогню, які і підказують ворогу, куди стріляти. В пулемети під'їжджає беха туди ночі. Буває працює, буває не працює, буває просто як пугає. Просто під'їхала, звук чуємо оригінальний і все, від'їжджає. Бува, постоїть, поработає і теж виїжджає на самому аеропорту. Нині Донецьке литовище як на долоні. Погода сприяє, аби роздивитися, на що перетворила його війна. Однак армієць дивиться в інший бік. Його зацікавив чорний дим на обрії. Наблюдаю, сепаратистов этих. Дым пошел на передвижение техники. Армієць не помилився. Буквально через півгодини чуємо, як по околицях Авдіївки стріляють. Наша камера зафіксувати чітко звук не може. Однак солдати кажуть, то явно не стрілецька зброя. Як наслідок, один поранений армієць. Гатять по лінії фронту промзона Кам'янка. Обстріл посилюється. Якраз перед приїздом місії ОБСЄ. Представники місії спостерігають за атакою. Олександр Хух заявляє, хлібного перемир'я не дотримуються. І за останній тиждень використовувати важке озброєння стали в 4 рази частіше. Ми зафіксували значне збільшення кількості атак саме з важкого озброєння. Якщо минулого тижня це було трохи більше 100, то цього вже нарахували 530 випадків. Так буде тривати доти, доки відстань між сторонами конфлікту буде незначною. А от, наприклад, в Авдіївці це лінія розмежування подекуди всього 20-50 метрів. Б'ють з району Ясинуватої, потрохи долучається і окупований Спартак. Чуємо там стрілецьку зброю. І це після тижневої відносної тиші. З кожною хвилиною калібр дедалі важчий. І по позиціях уже летять міни 120 мм. За 2 години нарахували з десяток прильотів. Однак представники ОБСЄ не чекали, поки обстріл закінчиться. Місія полишає місто. Юлія Кирієнко, Роман Щербаков, Олег Цимбалюк, Факти, ICTV. Бійці, які воюють у зоні АТО, вже з вересня отримають підвищену зарплату. Відповідний наказ підписав міністр оборони Степан Полторак. Йдеться про так звані атошні доплати. У середньому виплати зростуть на кілька тисяч гривень. Але, приміром, доплата за першу лінію оборони зміниться із 7,5 тисяч гривень до 10. Ті ж, хто боронять Україну на другій лінії, отримуватимуть додатково не 3,5 тисячі гривень, а 4,5. Ті, хто розікрав гроші з проєкту «Стіна» на українсько-російському кордоні, заарештовані. Сьогодні відповідне рішення ухвалив Солом'янський суд Києва. Зокрема, екс-начальник відділу будівництва Держприкордонслужби України Володимир Целко отримав 60 діб арешту або заставу – 8,5 мільйонів гривень. За словами прокурорів, Целко підписував акти виконаних робіт, але насправді роботу ніхто не робив. Такий самий термін, але з меншою заставою – 3,5 мільйони гривень присудили начальнику управління капітального будівництва Держприкордонслужби Олександру Атаманюку. Також суд заарештував на 60 діб справу внесення застави ще 5 посадовців. Йдеться про розкрадання майже 17 мільйонів гривень. Путін готується застосувати системи протиповітряної оборони на кордонах Білорусі з Євросоюзом та Україною. Робити це йому дозволять зміни до закону про спільну з Мінськом охорону кордонів. Ці поправки господар Кремля вже вніс до Держдуми на ратифікацію. Протокол про внесення змін Москва і Мінськ підписали торік восени. 250 кілометрів пішки пройшов мер Конотопа до Києва, аби привернути увагу до проблем міста. Артем Семеніхін – офіцер і учасник АТО. За його словами, вже 6-й місяць у Конотопі не відбуваються засідання міської ради. Без них же неможливо виділити гроші на капітальні ремонти, зарплати та допомогу хворим дітям. До Києва мер прийшов, аби передати до адміністрації президента звернення про розпуск міськради Конотопа. До Семеніхіна вийшла керівник приймальні президента Ганна Кільова. Ось це звернення. Я віддаю його публічно. І я сподіваюся, президент це почує сьогодні. І завтра повністю весь склад з фракції БПП буде присутній там і проголосує. Пане Артеме, все буде відповідно до встановленої процедури, передано керівництву держави. Так що приймальна президента виконує всі свої функції. Сотні тисяч українців не можуть отримати гроші за лікарняні. Усе через те, що в медзакладах немає офіційних бланків. До фактів звернулася розгублена вагітна жінка. На останніх місяцях вона змушена оббивати пороги чиновників, бо без цього офіційного папірця їй не дадуть державну допомогу. Під час розслідування неофіційно нашим журналістам розповіли, що формулярів немає, бо весь папір пішов на біометричні паспорти, які нині в дефіциті і на яких держава заробляє гроші. А що ж робити українцям, які хворіють, виходить, нікого не хвилює. Коли ж з'являться бланки лікарняних, розкаже Василь Саф'янюк після 10 секунд реклами. Пані Людмила при надії. Жінка очікує другого хлопчика. Та настрій у неї не святковий, а тривожний. Місяць тому вона оформила декретну відпустку, але замість традиційного бланку лікарняного листка отримала ось такий папірець із початками. Видається отака довідка. така довідка, яка внизу указує, що вона не підлягає оплаті. Сама медик за фахом, 31-річна Людмила неабияк хвилюється. Каже, замість того, аби спокійно готуватися до пологів, нині регулярно змушена телефонувати в жіночу консультацію та дізнаватися, коли ж будуть бланки, адже без них гарантованих державою грошей вона не отримає. Сказали, чекайте, але мені вже народжувати 1 вересня. І я кожен тиждень телефоную, і там відповідають, що немає лікарняних листів, то вони печатають, скоро будуть. Дуже тяжко народжувати в наших пологових будинках, де завжди потрібні медикаменти купувати. У броварській лікарні про проблему з бланками вже втомилися говорити. Кажуть, лікарняних листків їм бракувало ще з кінця минулого року. На початку 2017-го обласне управління позичило бланки в інших закладах Київщини. Та це ситуацію не врятувало. З кінця березня замість традиційних листків почали видавати тимчасові довідки. Відтоді тільки в цьому районі таких тимчасових лікарняних накопичилося майже 3 тисячі. Тобто майже 3 тисячі людей не отримали своїх грошей на лікування чи оздоровлення. Ми отримуємо щоденно масу жалоб від населення. Людям треба йти в відпустку, людям треба отримати зарплату, людям треба отримати відпускні. Що вина міністерства в цьому пряма, то це я точно можу сказати. Схожа ситуація із бланками листків непрацездатності виникала останніми роками вже кілька разів, але тоді її вирішували впродовж кількох тижнів. Та 2017-го проблема з лікарняними стала загальнодержавною. Керівник МОЗу Уляна Супрун навіть заявила про саботаж. Тендери вже 2 рази були зірвані, і це було саботаж. Я це розумію. Ми далі працюємо в міністерстві, щоб ми могли завершити цю роботу. Коли був тендер, знов подали в суд. Треба було знову оголосити тендер, знов дали в суд. З 3-ї спроби тендер на друк бланків таки провели. Тепер у міністерстві обіцяють впродовж серпня розвести по всіх областях майже 7 мільйонів 700 тисяч листків тимчасової непрацездатності. Бланки листків непрацездатності закупили через систему електронних закупівель «Прозоро». Аукціон відбувся 18 липня. Договір з переможцем торгів був підписаний 2 серпня. Поставка листків тимчасової непрацездатності в регіони відповідно до наказу МОЗ України про розподіл запланована на серпень. Коли ж насправді довгоочікувані бланки надійдуть до медзакладів, невідомо. Уже літо закінчується, а десятки тисяч українців досі не отримали виплати за весняні місяці. Чиновникам у високих кабінетах байдуже до проблем маленького українця. Тож Людмила вже й не сподівається, що до народження дитини одержать свої гарантовані державою гроші. Василь Саф'янюк, Іван Зазуля, Факти, ICTV. Американська казка, що стала реальністю. Факти розпочинають цикл репортажів про українців, які досягли неабиякого успіху у США. Це спільний проєкт із творчою групою фільму «Американська мрія. У пошуках правди». Ми покажемо 7 історій. І перший матеріал про Юрія Шевчука. В його успіх у США ніхто не вірив, але нині він професор одного з найвідоміших вишів світу. Професор Колумбійського університету Юрко Шевчук до Америки приїхав 1990-го на запрошення до літньої школи українознавства Гарвардського університету. І з перших днів на новій землі зрозумів – життя за океаном не казка, і поки яскравого голівудського сюжету не передбачається. Мені казали, що а ти що розраховуєш зробити собі тут якусь кар'єру? Ні. В першому поколінні українці завжди лягали гноєм, на якому вже в кращому випадку їхні діти могли зробити кар'єру. Тобі навіть нема на що надіятися. 1992 року Шевчук вступає на магістерську програму з політичних наук університету «Нова школа» Нью-Йорк, де за 4 роки здобуває ступінь магістра. Проте закріпитися у столиці світу українцю не вийшло, роботи не було, і хлопець емігрував до Канади. Але навіть там Юрка переслідувало відчуття, що професійне життя закінчилося. Куди би ти не подавався, тобі скрізь казали, що ти занадто кваліфікований. До тієї міри, що я вже став забирати із своєї біографії згадку про свої вчені ступені і просто писав, що я закінчив середню школу. За словами Шевчука, він кілька років витратив на те, щоб брутально поламати себе, змінити систему мислення і з головою зануритися у новий для себе світ. Деякий час перекладав з української, польської та російської в Раді у справах іммігрантів та втікачів. А 2004-го виграв міжнародний конкурс і отримав посаду лектора української мови Колумбійського університету. Довго не міг звикнути до того, що тут на своїх професорів говорять по першому за іменем. Не пан і не професор, а тільки, ну, майже так, як на «ти». Тут не можна сказати, бо я так сказав. Тут дуже смішно робити вигляд, що ти все знаєш, так як я звик у Київському університеті. Нині Шевчук із посмішкою згадує своє українське професійне життя. Проте чітко визнає, можливість здобути якісну освіту в Україні і безкоштовно, то справді граціозно. Адже за рік в американських аудиторіях треба заплатити мінімум $44 тисячі. А це не кожному під силу. Я коли викладав перше літо, перший раз у Гарварді, нахиляючись над студентом чи над студенткою, щоб подивитися, як він чи вона пише, я міг покласти руку на плече, що в моєму понятті тоді в Україні не було нічим особливим. Директор школи трохи не зімлів. І сказав, що це може бути судовий позов за сексуальне домагання, якого я, очевидно, не мав на увазі. У закладі, де навчалися 4 американських президенти, українець Юрій Шевчук сьогодні формулює тези сучасного сприйняття світу для простих людей. Свідомість теж визначає буття. І це весь світ це зрозумів. Володимир Мула спеціально для фактів ICTV. Чергове хамство на дорозі. У Сумах патрульні зупинили директорку місцевого телеканалу СТС Ларису Охріменко за те, що вона на своєму джипі «Мерседес» перетнула подвійну осьову. Згодом з'ясувалось, що кермує жінка без водійського посвідчення. Та замість визнати порушення, кермувальниця почала грубо лаятися і відверто грубити поліцейським. Ви розумієте, що без посвідчення водія не можна їздити? Я нарушила, блядь. Ви розумієте, що без посвідчення водія не можна їздити? Чули таке? Слушай, ти мені будеш розказувати. Ви чули таке чи ні? Чула, блядь, таке. Чула, блядь. І що? А якщо я забила, то що? Усратися мені? За це є тоді штраф предусмотрено. Виписуйте штраф, блядь. Телекомпанія СТС. Нам все одно. Значить, посвідчення водія. І будете мені розказувати. Рекордна спека з Європи поступово відступає. Однак лісові пожежі охопили величезні території в Іспанії та Португалії. Вогонь вирує у передмісті Лісабона. Зафіксували вже десятки осередків займань. Тисячі пожежників намагаються приборкати полум'я. З початку літа внаслідок пожеж у Португалії загинули 64 людини. Понад 200 жителів постраждали. Вогонь випалює і ліси у центральних регіонах Іспанії. Під загрозою також популярний курорт Ібіца. Туристи попередили про небезпеку і можливу евакуацію. До речі, минулий 2016 рік найспекотніший за всю історію спостережень. Про це повідомило Національне управління з дослідження океанів і атмосфери США, яке спостерігає за погодою уже 137 років. Температура повітря порівняно із середнім показником зросла більш як на півградуса. Середня температура поверхні Світового океану також встановила рекорд, стала теплішою на 0,03 градуса. Екологи пов'язують підвищення температур із глобальним потеплінням і феноменом Ель-Ніньо. Відзначають, головні тенденції зміни клімату на планеті збереглися. Рівень Світового океану піднявся, концентрація парникових газів в атмосфері збільшилася. Глобальне потепління нині особливо відчувається в українських поїздах. Але не через зміну клімату, а через старі вагони та байдужість залізничників. Нині там 42 градуси. Дихати нічим, а відчинити вікна не всюди можливо. Від задухи пасажири навіть не притомнюють. Тож, аби вижити, рятуються як можуть. Жахливі подробиці з української залізниці далі у спецрепортажі. Ну, у нас были окна вообще не открыты, ну только там, ну вот столько и все. Я залазила специально на вторую полочку, чтобы подышать. 2 квитки в пекло. Так свою поїздку до Запоріжжя описує родина Білих. Мовляв, аби після відпустки в Одесі з комфортом доїхати додому, вони не пошкодували грошей. Купили квитки у вагоні підвищеного комфорту. Та коли стовпчики термометра у вагоні сягнули +40, Віталіна ледь не знепритомніла. В нашем вагоне, в плацкарте, было 9 детей до 6 лет, которые спали с мамой на койке. То есть детям было тоже плохо, как бы родители некоторые тоже бегали в туалет, да, как бы ну, очень не то, что тошнило, да, не рвали. Я одна із таких же. Дихати фактично не було чим, кондиціонери не працювали, а вікна майже не відчинялися. Коли ми підійшли до начальника поїзду, вона говорить: "Я теж сижу при такій же температурі". Посмотрев на її градусник, у неї було почти 42. А це вже інший поїзд Київ-Миколаїв. Тут така сама душогубка. Щоправда, цим пасажирам трішки пощастило, бо купили вони квитки ОСВ-вагони. Тут і кондиціонер працює, і вікна відчиняються. Однак, як тільки потяг став на 10-хвилинні стоянки, кондиціонер просто вимикали. Окна були відкриті, але ви ж розумієте, що коли поїзд стоїть в полі, то сонце жарить на поїзд. Поїзд київський відправляється 21:39, приблизно, в 10 часов вечора сфотографувала 36 градусів. Та справжнім знущанням з людини пасажири називають львівський потяг, який прямує до Маріуполя. Це 27 годин пекла, особливо в плацкартах. Совсем ненормально. Очень жарко было, и теряли сознание, и вызывали бригаду на этот поезд. Форточки, вы же видите, он полностью вот такая фрамушка. Плохо было. Ну да, відкачували дівчинку. Водночас в Укрзалізниці про проблему знають, але допомогти пасажирам нічим не можуть. Усе списують на застарілі вагони. Мовляв, за останні 26 років країна не вкладала в оновлення рухомого складу. Жодного разу не були закладені кошти в державному бюджеті на закупівлю пасажирських вагонів. Ми свідомі тому, що в нас з робочого парку 3100 вагонів, кондиціонером обладнано тільки 38%. Аби обладнати всі поїзди кондиціонерами, потрібно мільярди гривень, кажуть в Укрзалізниці. А таких грошей у перевізника нині немає. Тому, сидячи у прохолодних кабінетах з якісними кондиціонерами, вони просять людей потерпіти років зо 5. Якщо держава купуватиме понад 300 нових вагонів щороку, душогубки на залізниці зникнуть. А поки ж пасажирам доводиться рятуватися від спеки хто як може. Олег Корнієнко, Денис Розенков, Олена Горячева, Факти ICTV. А зараз запрошуємо вас на вікенд у Чехію. Країна дуже популярна серед туристів. Зокрема, торік там побувало 12 мільйонів людей. Це навіть трішки більше, ніж місцевого населення. 3/4 з мандрівників, звісно, обирають прекрасну Прагу. Серед них і наш кореспондент Володимир Михайло. Разом із колегами з Радіо Свобода він зняв для вас найцікавіші туристичні місця. Найбільше нас вразило, як у Празі зберегли середньовічні замки, палаци та костели. В місті важко знайти невідреставровану споруду. Здається, все це зведено кілька днів тому. На реставрацію старовинних будівель щороку витрачають понад $1 мільярд. Тут звикли дотримуватись традицій та шанувати історію. Відновлювати Прагу активно почали після Оксамитової революції 89-го року. І вже за 4 роки 8 кілометрів центру занесли до переліку об'єктів спадщини ЮНЕСКО. Відтоді Чеська Республіка щорічно звітує про збільшення потоку туристів. Передусім від багатої сусідки Німеччини. Однак останні роки все більше приїжджають гості з далекої Азії. Це Празький град із понад 10-віковою історією. Пожежі та битви перетворили середньовічний замок у 7 гектарів суміші палаців, костелів, замків та веж. Ось візитівка Праги – собор Святого Віта. Будували понад 6 століть. Колись тут правили королі, а тепер натовпами ходять туристи, інколи й президент. Робоче місце чеського президента Мілоша Земана розташовано у найбільшій у світі президентській резиденції. Можливо, навіть у найбільшому у світі замку, як бачите, зовні жодної охорони. Для особливо цікавих можна навіть заглянути всередину. Але далі вже скляні двері, туди не пускають. Трохи подалі – Старомістська площа. Середньовіччя, центральний ринок Праги – місце для багатих купців та політичних інтриг. Саме тут стоїть Тинський храм із довжелезними 80-метровими шпилями. Ходить легенда, що саме ця церква надихнула Волта Діснея намалювати замок сплячої красуні. Навпроти, не менш старовинний астрономічний годинник 15-го сторіччя – празькі куранти. Щогодини над циферблатом відкриваються 2 віконця, в яких з'являються 12 апостолів. За переказами, міська влада так боялася, що майстер Гануш зможе створити кращий хронометр для іншого міста, що чоловіка осліпили. Щогодини на Староміській площі перед празькими курантами збираються десятки туристів, щоб подивитися на виставу фігурок, яка триває всього кілька секунд. Щоправда, розібратися, який час показує старовинний годинник, досить важко. На годиннику видно рух землі, місяця та сонця. Нижній циферблат показує календарний день. Гордістю Праги найстаріший з 18 мостів Карлів з поважним віком 660 років. Півтисячоліття це був єдине місто Празі, яке з'єднував обидва береги річки Лтави. Служив для проїзду королівських родин, а зі звичайних городян стягували плату. Аби міст простояв довго, астрологи навіть обирали дату початку будівництва. А в розчин для з'єднання каміння додавали яйця, молоко і навіть вино. Міст прикрашає 30 старовинних статуй. За легендами, вони здатні виконувати бажання. За легенду, саме з цього місця скинули у річку чеського священника Яна Непомуцького. Тепер це місце, аби загадувати бажання, але це справжній ритуал. Треба правою рукою торкнутися пальцями п'ятьох зірок над головою священника, лівою торкнутися хреста і ногою знайти мостовий свяшок. Тепер час загадувати бажання. У співпраці з Радіо Свобода з Праги Володимир Михайло, Олександр Кулаков, Факти, ICTV. Надзвичайні новини традиційно підготували для вас приголомшливі репортажі. У Дніпрі сьогодні розстріляли людей. Вікторія Сенек вже у студії. Віко, добрий вечір. Тож, що сталося? Інно, вітаю. Ця детективна історія вражає. Один загиблий, двоє травмованих. Нападники лишили на місці кривавого злочину десятки гільз і підозрілу чорну сумку, а поруч – розкидані гроші. У свою загиблу жертву кілери випустили цілу обойму. А ще, до речі, теж на тему відпочинку ви побачите кадри зухвалої стрілянини на пляжі в Полтаві. І там теж убитий і двоє поранених, зокрема й дитина. Бандити зникли, натомість ви дізнаєтеся, кого ж затримали в підсумку. Дочекайтеся, усе це варто знати, аби вберегтися. Інно. Дякую, Вікторія. Отже, надзвичайні новини вже на вас чекають, а факти йдуть готувати новий випуск на 21:05. На все добре.